П'ятеро людей загинуло, за 30 госпіталізовано. Такі підсумки тижневої автотрощі. Із понеділка на дорогах області щодня фіксували смертельні ДТП. Здебільшого автобуси із пасажирами. Усе згадали наші журналісти. Тиждень розпочався з аварії на набережній Заводській. У понеділок ввечері вантажівка влетіла у легковик. Її водій і пасажирка загинули. Водійка легковика вижила. Нині вона у лікарні. Зараз її стан удовлетворительне. Вона в сознанні. Діагностовано повреження костей таза. А це вже вівторок на трасі поблизу села Лубойківки Петриківського району ДТП з рейсовим автобусом. Загинуло двоє людей, понад 20 травмувались. Як в фільмах. Удар, а потім летять стекла, і автобус просто, як в замедленій зйомці, переворачує. І все, люди починають вилітати в окна. Водій легковика не зупинився перед заборонним знаком. Він летів реально на великій скорості. Там 60-70, цього не було. Середа, траса Дніпро-Мелітополь. Зіткнулись автобус з пасажирами та легковий автомобіль. Через сильний удар автобус вилетів у кювет. Постраждали 15 осіб. На ранок четверга ще одна аварія і знову з маршруткою. Вона зіткнулася з вантажівкою в Апостолівському районі. У лікарні опинився водій автобуса. Ввечері знову троща з постраждалими. Водій їхав на великій швидкості по вулиці Аеропортівській. Не вписався у поворот і вилетів у кювет. Поліції зізнався, був на підпитку. У машині їхало ще двоє пасажирів. Усіх трьох доставили до лікарні. У поліції підраховують, що тижня лише у Дніпрі стається зо 20 аварій з постраждалими та 80 – без потерпілих. Головна причина – те, що водій не дотримується безпечної швидкості. Контролювати швидкість наразі можливості немає, тому тут лише мова йде про самоконтроль. Так? Свідомо водій повинен контролювати цей швидкісний режим. Тому це найголовніша причина цих дорожньо-транспортних пригод. Неувага. Недотримання вимог знаків, дорожньої розмітки. Загалом з початку року на Дніпропетровщині трапилось 5,5 тисяч ДТП. 70 з них – за участю маршруток. В аваріях загинуло 100 людей. Ульяна Лисяк, Олександр Довгань. Деталі.